Вітаю в ефірі Суспільного мовника. ЮА Поділля, інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Хмельницький благодійний фонд «Хесенбешт» планує відкрити хоспіс для людей, які потребують опіки. Про це розповів директор фонду Ігор Ратушний. За його словами, наразі знайшли приміщення та ділянку для цього. Ми відчуваємо, що сьогодні є дуже багато одиноких людей, які потребують сьогодні такої опіки. Тому от сьогодні ми працюємо, у нас є в селі Печиськи, є земля, і ми от працюємо над тим, щоб можна було цю землю і це приміщення, де в нас знаходиться школа здоров'я, переобладнати під хоспис. Але ми сьогодні в пошуку спонсорів, ми сьогодні в пошуку тих людей, які хотіли би допомогти нам це зробити. Нагадаю, фонд обслуговує близько 5 000 клієнтів із 31 населеного пункту Хмельниччини та надає 153 види соціально-побутових послуг. У фонді працює 115 людей. Фінансується він за кошти американських благодійників. Аквапарк «Сьомий океан» тимчасово зачинений. Нагадаю, у суботу, 21 вересня, відвідувачі звернулись до медичного закладу зі скаргами на погане самопочуття. Підозрювали, що люди могли отруїтись парами хлору. За словами тимчасово виконуючого обов'язки прес-секретаря управління ДСНС у області Віталія Гриченюка, рятувальники після замірів у складі небезпечних речовин не виявили. За словами прес-секретарки головного управління Нацполіції Хмельницької області Інни Глеги, наразі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України, порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Взято забір води з басейнів на аналіз та проводиться перевірка. У неділю наші кореспонденти відвідали аквапарк. Адміністраторів та директора не було на місці. Пообіцяли прокоментувати ситуацію після встановлення причини отруєння. Вперше у Славуті відбувся етно-екофестиваль «Колодар» у рамках всеукраїнського проєкту «Малі міста – великі враження». На Хмельниччину з'їхалися 15 фольклорних ансамблів з різних областей України та Польщі. Більше у сюжеті Анастасії Збродової. О, все, хватить. Тепер ручками тако поправимо, тако, поправляй ручками. Тако. От так. О, зараз будеш муці. Дітям показуємо, що таке є жорна, звідки вони взялися. Ми не тільки показуємо тут жорна, як роблять муку. Ми пішли в поле, накосили пшениці, зв'язали снопи, привезли сюди снопи, взяли ціпи, показали, як молотиться, потім взяли сито, на вітрі просіяли. І коли ми вже просіяли, у нас зібралася от така пшеничка. Петро Сахнюк працює викладачем у школі мистецтв. Розповідає, 10 років займається ковальством. На фестивалі вчив дітей обробляти метал. Це є такий технічний прийом, коли для металу надається пластична форма на гарячу. Тобто метал потрібно розігріти до певної температури і надати йому форму. З польського містечка Новойова приїхав фольклорний гурт «П'єцухи». На Україні ми перший раз. Ми вперше приїхали в Україну. Нам дуже подобається атмосфера та люди. Нас так гарно прийняли, ми наче вдома. Музика, танці, загалом фольклор дуже схожі на польські, а також схожа мова і архітектура. Авторка ідеї провести у Славуті етно-екофестиваль Тетяна Маліновська розповідає, 24 роки займається фольклором. Чому етно? Тому що ми взагалі фольклорний колектив, який вивчає етнофольклорну спадщину, пропагує її, популяризує на різних сценах, і українських, і європейських, тому це нам дуже близько. І ми вже до того часу проводили етнофестиваль, але тільки в менших трошки розмірах, в регіональному рівні. А еко чому обрали? Тому що наше місто знаходиться в такій зоні, де унікальна взагалі природа, адже навколо міста Славути знаходяться з усіх боків ліси і річка Горинь. Тобто вони утворюють таке природнє коло. Тетяна Маліновська додає, етно-екофестиваль зроблять традиційним. Відбуватиметься захід раз на 2 роки на другий день святкування для міста Славути. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре!